Хочемо показати дітям, як обладнані зали судових засідань, розказати, яке обладнання для чого призначене, де розташовані учасники процесу. Хочемо ознайомити з тим, які ще є працівники, крім суддів, у суді, тому що для всіх суд – це лише судді. Хочемо розповісти, як працюють секретарі, помічники, розпорядники, які у них обов'язки, для того, щоб в дітей сформувалося таке загальне уявлення про суд, як установу, яка здійснює захист прав людей.